Вітаю, Одещина. В день ворог наніс ракетний удар трьома ракетами по одному з районів нашої області. Ввечері ворог наніс ще один ракетний удар по об'єкту інфраструктури. Є пошкодження, але, на щастя, постраждалих немає. Сьогодні зустрічався з представниками Ради молодих вчених при обласній військовій адміністрації. Зараз іде війна, але вона обов'язково закінчиться, і наука стане однією з сил, завдяки якій ми будемо відбудовувати нашу країну. Наука є основним чинником економічного зростання держави, а підтримуючи вітчизняні дослідження, ми розвиваємо потенціал нашого суспільства. Тому я впевнений, що Україна та наука переможуть. Бережіть себе, тихає всім ночі, все буде Україна!